70 тисяч гектар знаходиться на сьогодні на окупованій території. Запорізька область – це зона ризикованого землеробства. Велика праця потрібна буде для того, щоб відновити зрошувальну систему Запорізької області. Можна воду брати із артезіанських сважень. 25% площ в Україні – це знаходиться у нас на нашій території, на окупованій території. 1,5 мільйона ріллі, які знаходяться на сьогодні в окупації, ну, їх теж потрібно буде розміновувати. Пане Олександре, сьогодні будемо говорити про сільське господарство і, власне, як воно змінилося або зміниться внаслідок також і підриву Каховської гідроелектростанції. Якщо говорити предметно, після підриву гідроелектростанції Каховської, так, це вплинуло зараз на сільськогосподарські угіддя безпосередньо в нашій області? Також вплинуло, як і в Херсонській області, так і у нас вплинуло, але вплинуло в тому напрямку, що Каховське водосховище спорожняється, води там в ньому не буде і не буде можливості у аграрних виробників здійснювати полив сільськогосподарських культур. Але на сьогодні у нас в області нараховується 241 тисяча зрошуваних земель, із них за 15 років досягли того моменту, що почали поливати сільськогосподарські культури на площі 75 тисяч гектар. І я хочу сказати, що 70 тисяч гектар знаходиться на сьогодні на окупованій території, 5 тисяч гектар на підконтрольній Україні території, тобто у нас тут в Запорізькому районі і близько, і Васильівському районі частина. Вплив є, вплив в тому випадку, що води нема, не буде, поливати сільськогосподарські культури не будуть. І це пов'язано з тим, що врожай буде менший, набагато менший. Якщо на таких набгарних площах зернові дають 30-37 центнер з гектара, то на поливних до 70 центнер з гектара. Тобто вдвічі валовий збір зернових культур і інших культур, не тільки зернових, а й овочів, які вирощувалися на поливі, буде набагато менший. Але він буде. Тобто нам ось тут можемо говорити зараз, загрожує посуха чи не загрожує? Дивіться, Запорізька область – це зона ризикованого землеробства. Тобто нам потрібне зрошення, але ж зрошення в загальній площі Запорізької області займає всього 30%. Тобто це не 30 навіть, а у нас в області на сьогодні є 1 мільйон 880 тисяч ріллі. Із них 241 тисяча тільки поливних. А все інше на багарні землі і досить добрі врожаї отримуються і на цих багарних землях. З рахуванням того, що полив здійснювався, зокрема, із Каховського водосховища, вода бралася, маю на увазі, то тепер яким чином будуть ось тут змінювати, де будемо брати воду? На окупованій території, розуміло, що Каховського водосховища якби немає. Насосні станції, які стоять на березі цього Каховського водосховища, вони не спроможні будуть забирати ту воду, яка залишиться після її зменшення рівня води в Каховському водосховищі. Якась частина буде залишатися тієї води, але її взяти на полив неможливо буде. Як вони будуть вирішувати на тій території, я не скажу. На нашій території залишається тут, на підконтрольній території, не буде поливатися 2000 гектар, тому що вони, насосні станції, теж стоять на Каховському водосховищі і не зможуть насосні станції закачувати цю воду на полив. 3000 будуть поливатися, це Дніпровське водосховище, яке вище греблі Дніпрогесу. Там рівень води достатній для того, щоб забирати її, і аграрії зможуть поливати свої земельні ділянки. Ну, на сьогодні це незначна площа в області, 2000 гектар, які не зможуть поливати. Будуть вирощувати так, як воно є на сьогодні. А взагалі-то на цій площі більше всього вирощується кукурудзи на зерно. Зерно на зелений, на корм худобі. І все інше. Пшениця, вона вирощується без поливу, інші культури теж. Тобто будемо чекати, ну і ця зона наша запорізька, вона не така посушлива, як взяти південь
Запорізької області, Якимівський, там Мелітопольський район і все інше. Там будуть проблеми. Будуть проблеми з тим, що там значно нижчі будуть врожаї. Ті посіви, які на сьогодні там є, вони не зможуть просто дати той врожай, який можливо отримати за допомогою зрошення. Це і... можемо говорити, що там взагалі врожаю не буде, так? Ні, врожай буде. Врожай буде, тому що на сьогодні сприятливі умови були, і дощі проходили, і більшість зернових культур вони сіються з осені, і за цей період до визрівання врожаю вони накопичували вологу в зимовий, весняний, ранньовесняний період. Кукурудза на зерно буде, але врожай не той, який передбачалося з поливом. Овочі дуже складно, тому що ми знаємо, що в бувшому Кам'янка-Дніпровському районі вирощувалося дуже багато овочів. Валовий збір овочів там складав 250 тисяч тонн отримували. Це тільки офіційно сільгосптоваровиробники виробляли. І приватний сектор теж виробляв дуже велику кількість овочів, а для того, щоб їх вирощувати, потрібна вода. Без води тут неможливо виростити гарний врожай овочів. Ну, на сьогодні це окупована територія. А загалом ось ці 2000 гектарів, які підконтрольні нам, знаходяться так, на підконтрольній території України, ті, що не будуть поливатися, так здійснюватися полив, що на них засаджено? На них більша частина – це кукурудза. Кукурудза, у кого може бути соя ще трохи, ну, а в основному кукурудза. На зерно, на зелений корм, тому що є худоба, і її потрібно годувати, а врожай буде, але не такий, який передбачалося. Тобто можемо говорити, що на ці культури незначно вплине відсутність поливу? На сьогодні ні. Ну, як вам сказати, незначно. Якщо кукурудза давала врожай на багарі 40 центнерів з гектара, то на поливі 100 центнерів з гектара. Тобто 4 тонни і 10 тонн є різниця, 6 тонн різниці. А це і кошти, а це і витрати, і собівартість продукції. Тобто господарі, вони ж розраховували, що ця культура повинна дати прибуток. А якщо урожайність буде мала, валовий збір буде малий, то собівартість цієї продукції висока. На сьогодні і пшениці, і кукурудза, і люба культура, собівартість дуже висока. Це пов'язано, перш за все, з тим, що дуже високі ціни на мінеральні добрива, на паливно-мастильні матеріали, на засоби захисту рослин. Тобто ціни дуже високі. Якщо до війни ціна на зернові культури була на початку війни 8500 гривень тонна коштувала, то на сьогодні ціна пшениці 5000 гривень, трохи більше, 5125-5150, отак от. Тобто це, а собівартість вже на сьогодні складає 5,5 тисяч. Тут тільки за рахунок урожайності доброї, якщо більше, якщо буде добра врожайність, понад 30 центнер, 40 центнер, тоді ще можна в цю економіку попасти, а так може бути збитки. Ціни малі, низькі, і на сьогодні майбутній врожай вже через місяць вже розпочнеться збиральна кампанія врожаю 23-го року, і а ми всі бачимо, що предпосилки такі, що ціна буде ще знижуватися. У нас в області є залишки на сьогодні 50 тисяч тонн на зберіганні. Це саме зернових? Зерна, да. Планується на сьогодні зібрати до 200 тисяч зернових. Власне, повертаючись до питання, так, підриву Каховської гідроелектростанції і ті наслідки, які ми можемо мати в перспективі, те, що зараз не вистачає вже води, так, для поливу. Чи можливо якось, скажімо так, винайти іншу систему, аби дійсно якимсь чином хоча б забезпечувати мінімальний полив? Якщо на дуже обмеженій площі, ну, це такий, можна воду брати із артезіанських сважин, якщо це є, свердловин. Якщо є така можливість, або бурить ці скважини, але ж вода цінна, вона потрібна для того, щоб хоча б забезпечити населення питною водою. Тому що велика частка території, ну, окупована, і
користуються водою, яка береться із водосховища і використовується після очистки для того, щоб забезпечити населення питною водою, в першу чергу. Ну, а потім вже, якщо є можливість поливати, ну, чекати, на це сподіватися не потрібно. Можливо, дощі допоможуть трохи, і потрібна деокупація, і потім відновлення. Але на сьогодні, щоб відновити і ту ж саму і Каховську ГЕС, потрібен час. Це не один рік. А потім відновити ще зрошувані системи, які на сьогодні, ми знаємо, окупантами грабуються насосні станції, вивозиться металобрух, тобто насоси, які перекачували цю воду, вони просто викрадаються, вивозяться, а потім і плити із зрошувальних систем теж забиралися. Ці канали без плит, вони осунуться, потім потрібні будуть земляні роботи, облицьовка новими плитами, гідроізоляція, тобто дуже велика праця потрібна буде для того, щоб відновити зрошувальну систему Запорізької області. І, ну, на жаль, на це потрібно і кошти, і дуже велика кількість коштів, тому що ми колись до війни робили розрахунок, щоб відновити 30 тисяч гектар землі, зрошення на 30 тисячах, потрібно було 4 мільярда гривень. Але ж це було до війни, і тоді трошки був і курс інший. На сьогодні курс вдвічі зріс, тобто це не 4, а це 8 вже мільярдів гривень. А це тільки на 30 тисячах гектарів, а у нас їх поливається на сьогодні вже 70. Ми вже трішки з вами почали говорити за врожай, так? Це за посівні кампанії. Власне, посівна кампанія на сьогодні вже завершена, так, в області? Не вся завершена, тому що є частина підприємств, які ще і є у нас терміни, які дозволяють ще сіяти соняшник. Є такі гібриди і сорти, які визрівають за 2,5-3 місяці, тобто 90 днів. І в нас ще червень місяць. Ми ось були в Запорізькому районі, проїздили по господарствах і бачили ще на полях сівалки, які висівають соняшник. А так зернові культури, ярі зернові культури, вже всі вони висіяні. І на сьогодні вже йде цвітіння колосу, і пшениці, і ячміні, і овес. Тобто вже завершена посівна кампанія. Якщо подивитися на категорію не лише зернових, так, які зараз засіяли, але що і саджали на наших територіях, які підконтрольні Україні? На підконтрольній території, ну, в першу чергу, це озимі зернові, ріпак дуже багато, 15 тисяч гектар. Посіяно піде ріпаком, а соняшник планується ще завершити посівну близько на 70 тисячах гектарів. Соя, льон, тобто гороху, теж є у нас посіви гороху, овес для худоби, там, а і не тільки для худоби, і продовольчий овес, да, ячмінь ярий, яра пшениця, тобто всі ті культури, які і раніше сіялися, вони на сьогодні сіються. А овочі, фрукти? Овочі, фрукти, на жаль, на цій території сіються тільки в приватному секторі. Господарств великих немає, приватний сектор займається. Але 15 тисяч гектар посіяно під овочами вже є. Ну, тобто в приватному секторі, будемо казати так, разом з картоплею. Картопля і овочеві культури, 15 тисяч гектар є посіяно. Серед овочевих культур традиційно помідори, огірки чи щось інше? Редис ранній, огірки, томати, ну, тобто ті культури, які є, кабачки, там, ну, все, що потрібно, зелень, там, цибуля, ну, все те, що ми споживаємо, що у нас є на ринках, воно частково і завозиться з нашої області, частково з інших областей. А власне фрукти, знаємо, що Мелітополь, який тимчасово окупований, славився черешнею, але поки він окупований і залишається. Що з фруктами на підконтрольній території України? Чи тут саджали, чи лише також приватні, чи цим не займаються? Ні, є у нас господарства, в яких є черешня, але вона не рання, а, будемо казати, середня.
тільки починає там набирати свою яскравість і все інше. Ну, вона трошки пізніше буде. Є господарства, незначні площі, але є. Вся інша площа – це дійсно Мелітопольський район. 25% площ в Україні – це знаходиться у нас на нашій території, на окупованій території. Загалом на сьогодні яка площа засіяна і засаджена на нашій підконтрольній території? На підконтрольній території, ну, з урахуванням того, що ще соняшник сіється, то площа близько 200 тисяч гектар буде засіяна із 299 тисяч. Тобто 99 тисяч – це у нас пари. В основному посівна проводилася в Запорізькому районі. І якщо від лінії 20 кілометрів відступати, бо там дуже часті прильоти і все інше, то це 300 тисяч гектар, неможливо їх використовувати за прямим призначенням, тобто засівати. Це поки вони втрачені? Вони втрачені. Ну, на сьогодні втрачені, що з нашої сторони 300 тисяч, що з тої сторони 300 тисяч. Тобто, ну, ми ж розуміємо, що туди прилітає, що від нас подарунки для орків прилітають. Там теж ця площа, вона втрачена, і після деокупації вона буде потребувати, як то кажуть, розмінування, щільного розмінування, тобто сантиметр за сантиметром. Тому що там стільки цього вибухонебезпечних предметів, що потрібно це розміновувати. А взагалі і 1,5 мільйона ріллі, які знаходяться на сьогодні в окупації, ну, їх теж потрібно буде розміновувати. Тобто і ті площі, які зараз на тимчасово окупованих територіях, і ті, які зараз під постійними обстрілами, після деокупації на це треба буде багато часу, так, щоб використовувати багато землю потім. Багато, і як експерти кажуть, що розмінувати один гектар ріллі або сільськогосподарських угідь потрібно від 5 до 10 тисяч гривень. А на сьогодні, якщо ми будемо розміновувати 1,5 мільйона, то це, якщо 10 тисяч, це 15 мільярдів потрібно тільки на розмінування. Ну, це якщо по максимуму взяти, а якщо по мінімальній, що там від 5, то 5 мільярдів. Ну, а це кошти. Це кошти. А загалом зараз, якщо вже заговорили про ці території, так, фермери, які втратили свої поля, тобто земля лишилась тимчасової окупації, їм є якась зараз підтримка, оскільки вони залишились без землі? Вони хоча б не сплачують, наприклад, податки, чи яким чином їх, можливо, держава підтримує? Так, да, вони зараз звільнені від сплати податків, земельного податку загалом. Ну і по податковій службі там є у них то можливість не сплачувати і кредитні ресурси по банкам. Ну, тобто є такі, допомога є, а ну, більше такої. Програмних ще заходів у нас в області немає. Тільки те, що держава, сільгосптоваровики можуть отримати в банках кредити пільгові під 5-7-9 програма або під гарантії держави, 80% гарантії держави. І у нас є більше 160 господарств, які отримали 410 мільйонів вже, ну, в цьому році. І в тому році отримали, і вже в цьому році отримали 410 мільйонів гривень для власного розвитку. Але ж є умова банківська. Ті господарства, які наближені до лінії бойових зіткнення, вони не мають права отримувати кредити. Ну, ризикована зона, і банки страхуються. Тобто вони кажуть, ми надамо кредити, але від лінії розмежування 40-50 кілометрів. На цій території працює понад 900 суб'єктів господарської діяльності на підконтрольній. І з них 300 тільки таких більш-менш крупних, а то всі мілкі. 100-200 гектар, там 50 є. 400, ну, тобто, і вони отримують від грантодавців, від наших партнерів допомогу різного роду насінням, засобам захисту рослин, мінеральними добривами, ну, поки що так.
Оту територію, яка засаджена зараз, так, повертаючись до посівної кампанії, до врожаю, яка зараз засаджена, чи врожаю вистачить для внутрішнього споживання безпосередньо жителям нашої області, так, і для внутрішнього ринку України? Для того, щоб забезпечити мешканців підконтрольної території області хлібобуличними виробами, нам потрібно на рік 100 тисяч продовольчого зерна. Тобто ми будемо забезпечені, люди будуть забезпечені хлібом, і буде можливість ще продати за межі області продукцію. Якщо говорити про збитки з урахуванням і підриву Каховської ГЕС, які збитки несуть або можуть понести сільгоспвиробники, ну і зокрема з тієї ситуації, що поля знаходяться і в тимчасовій окупації? Ну, як я казав, що взагалі-то на цій території, на нашій 2000 гектар, це не буде дополучено 12 тисяч тонн зерна там, кукурудзи, наприклад, якщо вирощується кукурудза, а це на сьогодні ціна кукурудзи там 6 тисяч і трохи більше 6 тисяч, ну і рахуйте, це було 70 мільйонів вже не доотримують тільки на 2 тисячах площ. На окупованій території там більше 70 тисяч, якщо так рахувати, взяти культуру, наприклад, пшеницю, то це теж 300 тисяч недоотримають тонн, ну а і в коштах до 1,5 мільярда гривень. Ну це якщо ми знаємо, що там буде пшениця. А якщо там овочі, то сразу цей цінник виросте вдвічі-втричі. Це ж поки не відновиться, не буде збудована нова гребля після деокупації, а ці всі роки будуть нести збитки аграрії. Тобто так. Переорієнтировка на інші культури, ну будуть, ну да, овочів не буде. Будуть вирощувати зернові. З рахуванням того, що будуть зміни так у структурі агропромислового комплексу, чи будуть ті види, які взагалі припинять вирощувати? Ну, ні, все буде вирощуватися, тільки не в таких обсягах, об'ємах. Угу. Овочеве тут складніше буде, так. Да. Ну, але ж є ж приклади, які вирощують і на багарних землях, тобто не на поливних, в відкритому ґрунті. Там, де теплиці, там, де потрібно дійсно багато води, то овочевих не буде. А взагалі, так, да, ну, зернових буде більше. Кукурудзи не буде, сої може не бути, тому що соя, вона теж потребує поливу, щоб отримати гарний врожай, і щоб це було вигідно, і собівартість низька була, то потрібно полив. А інші культури, ріпак вирощується без поливу, будуть його сіяти, у нас його сіють, тільки на нашій підконтрольній території 15 тисяч сіялося, а до війни сіялося 80 тисяч по області. Горох теж сіявся і буде сіятися, тому що ми, до речі, перше місце по площі посіву гороху займали в Україні. І по площі посіву озимих зернових культур по пшениці теж перше місце в Україні. До речі, в 2021 році був зібраний рекордний врожай за всі 113 років, яка у мене є інформація, починаючи з 1909 року, то найвищий валовий збір зернових був у 2021 році – 3 мільйона 838 тисяч тонн зернових, 1 мільйон 65 тисяч соняшнику. А як, власне, щодо ґрунтів? Чи треба їх буде відновлювати безпосередньо на нашій території, яка підконтрольна Україні, і на тимчасово окупованій території? Якщо так, то якими методами? Дивіться, на поливі є таке поняття солонцюватість. Тобто, будуть солонці, а солонці вони не сприяють розвитку рослин. Для цього потрібно проводити гіпсування ґрунтів. Гіпсування від 2 до 5 тонн гіпсу на гектар вноситься, і таким чином земля приводиться в той стан, який дає можливість вирощувати сільськогосподарські культури. Будемо сподіватися на краще, чекати хороший врожай. Да, і нам перемоги. Перемоги. Дякую.